з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Далі розповідаємо про головні події Дніпра, області та України. В Криворізькому районі Дніпропетровщини знову було неспокійно. Російська орда вночі і ранком обстріляла Зеленодольську громаду, повідомили в районі військовій адміністрації. Ворог вдарив по Великій Костромці та Зеленодольську. У місті рашистські снаряди втрапили в паркову зону та шкільний стадіон. Постраждав також і місцевий ліцей. У закладі повилітали вікна. Люди, на щастя, не постраждали. Була обстріляна Зеленодольська громада, саме населений пункт Велика Костромка. Влучання по населеному пункту. Ніхто не постраждав, руйнувань житлових будинків немає. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Прикордонна територія, яка межує з Херсонською областю, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Додаткові очі для фронту. Дніпро передає військовим 70 дронів на 10 мільйонів гривень. Їх придбали фонд ТАПС і штаб оборони Дніпра. Девайси різних моделей, але всі вважаються найкращими для ведення спостереження. Безпілотники легкі, компактні, маневрові в польоті та стійкі до погодних факторів. Камери передають деталізовані фото і відео високої якості. Є також і функція телеоб'єктиву, що дозволяє бачити навіть дуже віддалені об'єкти. Деякі дрони мають вбудовані тепловізори. Це спорядження захисники використовуватимуть під час бойових завдань. Дрони допоможуть коригувати вогонь по позиціях противника і запобігати переміщенню ворожої техніки та живої сили. Зазначені технічні характеристики можна застосовувати під час виконання бойових завдань саме в нічний час та в даний період, літо, в даний період пори року, тому що зазначене обладнання, воно дуже допоможе якраз виконувати свої завдання з підрозділом розвідки та підрозділом стрілецьких рот, які виконують безпосередньо на передовій. Ще буквально вчора ми пару штук втратили, і дуже добре, що є така оперативна можливість їх поповнити, бо це наші очі, і коли військовослужбовець знаходиться в захисті, там десь в окопі, за допомогою даних девайсів є можливість чітко спостерігати за ворогом. 400 мільйонів за тиждень зібрали для армії дронів. Гроші перерахували як українці, так і люди з різних країн світу, повідомив голова Держспецзв'язку Юрій Щеголь. За його словами, створення армії дронів – один із кроків до сучасної технологічної української армії. Це посилить ЗСУ та збереже життя тисяч військових. На першому етапі ці гроші підуть на закупівлю 200 безпілотників-розвідників та максимальну кількість цивільних дронів. Окрім цього, десятки людей з усього світу вже пожертвували свої дрони на потреби ЗСУ. Частину оперативно передали військовим на фронт. Літальні апарати допоможуть вчасно відстежувати ворога, контролювати лінію фронту та ефективно реагувати на атаки противника. Переказати кошти на армію дронів чи подарувати українським захисникам власний літальний апарат можна на сайті United24. Придбай футболку, допоможи бійцям. Футбольного клубу «Дніпро» вже немає, однак фанатський рух команди живе. Саме вони організували благодійну лотерею та виставили на продаж оригінальну футболку збірної України. Вона у 2010 році належала Денису Олійнику. Футболіст з 2011 до 2014 грав за «Дніпро», а у складі національної команди відіграв 12 матчей. Футболка з автографами гравців збірної – Артема Федецького, Руслана Рутаня, Романа Безуса, Андрія Шевченка, Євгена Селезньова, Андрія П'ятова, Романа Зозулі, Євгена Коноплянки та інших. Щоб мати шанс отримати футболку, треба 300 гривень. Умови прості. Оплатити внесок на карту, надіслати скрін в Директ та чекати завершення лотереї. Переможця оберуть через генератор випадкових чисел, а два щасливчики отримають вимпел збірної України. Дедлайн подання заявок – 15 липня включно. Зібрані кошти підуть на підтримку 98-ї бригади ТРО «Дніпро-Азов». А на вихідних у Дніпрі відбудеться благодійний легкоатлетичний забіг. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомила бігова спільнота «Long Run Дніпро». Взяти участь в естафеті зможуть за два десятки команд у кожній четвірка бігунів. Головна мета заходу – зібрати гроші на продовольчі набори і одяг для ЗСУ. Організатори зазначають, наразі кожен дніпрянин може тренуватись та жити відносно нормальним життям. А все завдяки зусиллям наших ЗСУ. Тому необхідно допомагати їм пришвидшувати нашу перемогу. Забіг пройде 17 червня о 7 на Січеславській набережні. Вартість участі – 600 гривень з команди. Дедлайн реєстрації – 14 липня до 20. Для цього треба заповнити форму та внести благодійний внесок. Подробиці на офіційній сторінці спільноти в соцмережах.
Гранти на оренду житла. Благодійний фонд «Карітас Донець» допомагає переселенцям Дніпропетровщини. Роботу волонтерів вистачає з перших днів війни. Забезпечують людей гуманітаркою, надають тимчасовий дах над головою, годують, а спеціалісти фонду консультують з різних питань. Наразі намагаються допомогти переселенцям із житлом. Кому доступні гранти – далі в сюжеті. П'ятий місяць війни в країні. Крім пошуку роботи, їжі, актуальне питання – житло для переселенців. Особливо для тих, кого тимчасово прихистили у школах та шелтерах. Вирішити проблему наразі допомагає благодійний фонд «Карітас Донецьк». Там розробили грантову програму оренди житла. Ми маємо програму, яка називається «Гранти на оренду житла». І ми можемо надавати людям гроші, такі кеш-гранти, до 7 тисяч гривень і протягом 3 місяців можемо підтримати родину. Звичайно, ми не можемо допомогти всім. Ми маємо зараз, це такий перший пробний, і ми маємо 150 грантів, які ми можемо надати людям. Допомога на оренду житла родинам, які проживають у Дніпрі та передмісті. Зокрема, в одному з ліцеїв передмісті Дніпра наразі проживають з півсотні переселенців. Вже 8 з них зареєструвалися на отримання грантів від «Карітас Донецьк». 85-річний Микола Олексійович – один з них. Його війна застала у селі Берестове на Донеччині. Село все повністю розбито. У вас там всі виїхали вже, да, із села? Нема нікого. Там його села нету. Повертатися йому нікуди. Його дім знищили окупанти. Єдине бажання чоловіка – бути в безпеці і з дахом над головою. Через людей будемо іскати, через знайомих, і так от будемо іскати, як кажуть. Однак отримати грант на оренду житла можуть окремі категорії. Люди з інвалідністю, самотні люди 65+, багатодітні родини, одинокі батьки та опікуни, вагітні, мами з дітьми до 2 років, важкохворі. Тим, хто не може знайти житло самостійно, допоможуть волонтери. Окрім грантів, команда «Карітас Донецьк» підтримує людей, що втекли від війни. Приймають переселенців не тільки в своєму осередку, а й виїздять у шелтери. Крім грантів, ми сюди привезли ще гігієну, щоб підтримати людей, це засоби різні. І також привезли команду психологи, аніматори, які попрацювали з дітками. І це буде не один виїзд, а їх буде кілька для того, щоб підтримати цих діток, а також їх батьків, тому що ще маємо тут і психологічну підтримку. Загалом запит на гранти вже подали майже 7 десятків людей. Реєстрація продовжується. Заявки приймають з понеділка по четвер з 14 до 16 прямо у благодійному фонді «Карітас Донецьк». Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Перші пішли. За візами на в'їзд до України звернулись 10 росіян. 6 з них подали запит на короткострокові візи, ще 4 громадян РФ захотіли воз'єднатися з родинами. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. За його словами, з 1 по 7 липня серед росіян не було жодного охочого приїхати до України. А вже на початку 2-го тижня подали 10 анкет. У відомстві розповіли, усі документи відправлені за меж Росії, адже там податися на візу ще не можна, бо не працюють відповідні центри. Росіяни надсилали документи з Німеччини, Польщі, Киргизстану і Угорщини. Речник МЗС зазначив, розглядати документи та виносити рішення щодо надання віз будуть понад 10 днів. Нагадаємо, з 1 липня Кабмін запровадив візовий режим для громадян країни-агресорки. Нацбанк України представив пам'ятну монету, присвячену військово-морським силам ЗСУ. В обіг її вводять 14 липня. Номінал монети – 10 гривень, на аверсі – емблема ВМС, герб України та графічний символ гривні. На реверсі зображені різні типи кораблів, як символ військово-морських сил, до складу яких, крім надводних сил, входять морська авіація, морська піхота, берегова артилерія. А ще на пам'ятній монеті напис «Вірність, мужність, сила». Її тираж – 1 мільйон екземплярів. На цьому в мене все. Величні народи величної країни. Залишаємось такими ж мужніми, сильними та незалежними. Перемога за Україною!